Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми зібрались, аби під час обговорення кожен із його учасників міг висловити власну думку з тієї чи іншої проблеми. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних громадян, аби почути різні думки про важливе. Їх вже запрошуємо і до телефона 43 39 20, такий незмінний телефон нашої студії. Коли прийде весна і що синоптики вважають справжньою весною? Чи змінюється клімат і чи може людина впродовж свого життя осягнути ці зміни? Чи дозріватимуть на Тернопільщині банани вже у найближчі десятиліття? Чи справді глобальне потепління – загроза існування людству? І чи може людство відвернути цю загрозу? Зокрема, про це ми будемо сьогодні говорити у програмі «Власна думка». Вона присвячена змінам клімату на планеті Землі і на Тернопільщині, зокрема. Наразі і загалом сьогодні у цій студії, ви бачите, до участі у програмі зголосилося троє людей, троє фахівців. Давайте будемо знайомитись. Оксана Софінська, завідувач сектору організації робіт Тернопільського обласного гідрометеоцентру. Доброго вечора, Оксана Володимирівна. Іван Герц, директор Тернопільського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Понад 40 років спостерігає за погодою у Тернополі. Доброго вечора, Іван Івановичу. І Орест Цінгалевич, начальник Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Тернопільській області. Доброго вечора, Оресте Васильовичу. І, панове, почати пропоную з того, що наразі, вочевидь, цікавить усіх. Коли ж прийде справжня весна на Тернопільщину і, зрештою, що ж таке справжня весна? Для метеорологів, для синоптиків справжня весна – це той період, коли середня добова температура повітря переходить через 0 градусів бік підвищення. Тобто, коли в нас і вночі практично, і в день плюсові значення, температурні плюсові значення. Якщо говорити про попередні прогнози, то за прогнозом Українського гідрометцентру, березень цього року по температурних показниках повинен бути в межах кліматичної норми. По опадах дещо вище, тобто березень повинен бути теплий і вологий, і весна приходить тоді, коли в нас все в нормі. Значить, якщо аналізувати ці дні, які пройшли березня, то ми в межах кліматичної норми з невеличким відхиленням вчора, сьогодні і будемо завтра, в зв'язку з тим, що в нас надійшло холодне північне повітря. Тому можна сказати, що весна вже як така прийшла, оскільки температура повітря в межах норми. Якщо говорити на найближчі дні, то ще завтра область перебуватиме під впливом антициклону, тому зберігатиметься прохолодна ніч і достатньо теплий вже день, без опадів, і з достатньо високими температурами в день до 10 градусів тепла, вночі до 10 градусів поки що мороз. Вже з 7 березня, 8, 9 температурні показники будуть поступово підвищуватися, і саме тоді відбудеться оцей перехід середньої добової температури через 0 в бік підвищення. І ми вже очікуємо, що вже настануть такі більш погожі, теплі весняні дні. Хоча, звичайно, ще березень покаже нам і мороз нічний, і хуртовини, і невеликий сніг буде спостерігатися на початку другої декади. Це все ще попереду. Ой, щось мені така справжня весна з хуртовинами і вночі з мінус 10. Типовий березень, як для Тернопільської області. Для вас справжня весна. Я би хотів доповнити наступне. Справа в тому, що тут колега сказала про те, як на це пояснює служба гідро, метеробюро. Вони такі професіонали. Так, вони професіонали в цій справі. Я б хотів звернути увагу на те, як реагує на перші такі весняні дні сама природа. Тому що достатньо провести такі, як то говориться, елементарні спостереження, можна зробити деякі висновки. От, наприклад, якщо в Тернополі у нас ще збереглися, або зараз знаходяться в нас такі птахи, які до нас мігрують, снігурі, от, наприклад, вони зараз є в нас, це перша ознака того, що ще говорити про якесь таке
тепло, і при тому таке, ну, якісне тепло, весняне тепло ще досить рано. Ну, я просто нагадаю, що снігурі мігрують у нас з північних районів, це може бути з Білорусі, з північних західних районів Росії, Російської Федерації. А раз вони збираються в нашій території, це перша ознака того, що ще вести мову про якесь таке весняне тепло, і ще мені здається, що зарано. Це перший момент, але другий момент є трошки такий, ніби обнадійливий, в якому плані. Як не парадоксально, а у деяких дерев'янистих рослин почався сокорух. І, зокрема, це у клена. І раз сокорух почався у клена, це перша ознака того, що у нас буде весна і повно розуміє цього слова, не тільки березень, але й квітень і трави, досить дощова, волога. Ну, доказом того, що весна буде волога, я хочу вам сказати і наступне, що от ми з вами вже відмічали декілька років Новий рік календарний, Новий рік старий, відмічали східного напрямку Новий рік, а от зараз, мабуть, ніхто не пам'ятає, не знає, що 20 березня наступний астрономічний Новий рік. І що цікаво, що цей Новий рік у нас буде, це рік місяця. І от рік місяця, а це раз у 7 років повторюється, ну це може трошки пізніше про це можна поговорити, але хочу нагадати, що цей рік місяця так само підтверджує ту думку, яку тільки що зараз сказав про сукорух у клена. Під рік місяця характеризується тим, що весна буде не дуже така рання і досить прохолодна, а зате буде вона вологою і, як не парадоксально, досить волога буде і цілий рік. Ну, все побачимо. Скільки ж до кінця року залишилося, так подумаєш. Зовсім мало, насправді. Власне, управління охорони навколишнього середовища прихід весни вже якогось відчуває? Безумовно відчуває, бо крім поезії в душі є дуже чорна проза. І це характерно, очевидно, для нашої України. Сходить сніг на поверхню, вилазять купи сміття. І попереду організація роботи, аби поприбирати те, що насмітили за зиму. Ну, але і ще й такі речі є, як день довкілля. Це тоді, коли... Це вже весь... в квітні. Так, це коли всі громадяни повинні би вийти та й подбати про навколишнє середовище, про природу. Кожен посадити дерево і такі речі. Ну і безумовно моніторинг, спостереження в плані паводків, повний, підтоплення разом з управлінням надзвичайних ситуацій і так далі. Поговоримо про велику воду чи малу цього року, але от в багатьох мешканців Тернопільщини водіїв, очевидно, особливо пам'ятні, ну, ще з пам'яті точно не стерлись. 4, 5, 6 грудня минулого року, коли за ці дні просто сніг випав величезний, і сніг, який до весни лежав, це, я так розумію, рідко буває, що перший сніг і вже заліг, і було враження таке, що, власне, випав весь сніг, який мав випасти за зиму. Що це? Це аномалія? Бо показали там місячна норма, двомісячна, мало не річна норма опадів в ці дні. Це просто так страшно, нетипово? Чи... Ні, ми просто вже забули, що таке грудневий сніг, і який він може бути об'ємний і приносити нам багато, як вже ми побачили, неприємностей. Також варто сказати, що грудень 2012 року був один з найскладніших з метеорологічної точки зору. Тому що ми були постійно під впливом атмосферних фронтів. Атмосферні фронти давали нам опади. Низькі температури, північні, північно-західні потоки давали нам сніг. Тому було три хвилі, не варто виділяти одну, було три хвилі складних погодних умов, але найскладнішою це були 15-17 грудня. Але не за рахунок надзвичайно великих опадів. Нас взагалі за весь місяць випало від 136 до 241%. Це за весь місяць. Тобто лише на півдні за місяць випало 2,5 місячні норми. І це є крайній південь. Це є Борщівщина, це є частина Монастирського району, це є частина Бучацького району. В основному всюди випадали опади до півтора місячної норми.
Також, що сказати про ті синоптичні ситуації, які спостерігалися. Не стільки був складним оцей сильний сніг, настільки приніс неприємності, скільки він поєднувався з сильним і дуже сильним вітром. Оце два тих стихійних явищ, які ми спостерігали на півночі, тому що в південних, західних, центральних районах спостерігався помірний сніг з помірним вітром, по південних районах сильний сніг з помірним вітром, а от по півночі там була найскладніша ситуація, там стихійний вітер був 28 метрів за секунду. І весь фактично сніг, який був на полях, переважна більшість, більшу половину, його переносило на проїжджі частини. Таким чином утворилися снігові замети, затори, оті, які ми спостерігали. Його піднімало в повітря, були хуртовини. Оце було щось аномальне для Тернопільщини? Ну, скажімо так, якщо брати елементи погоди окремо, то вітер сам по собі не був аномальним, і сніг сам по собі не був аномальним. Але оце поєднання в нас траплялося за наших спостережень лише раз, в 79-му році. Тобто, коли сильний і дуже сильний сніг поєднувався з сильним, дуже сильним вітром, і таким чином спричиняв ті незручності, які ми мали. Чи можна було це спрогнозувати, от таку кількість подій, взагалі збіг таких? Ви кажете про рік місяця і він зовсім? Я зараз вам просто наведу декілька таких спостережень, які не то, що ми ведемо, а просто у народному спостереженні. От я зараз вам наведу такі два приклади, от наша служба, метеослужба, мабуть, це й підтверджує. Дивіться, у Тернополі випав сніг 3 грудня. Так. Оце вже сьогодні в нас 89 днів лежить сніг. Що говорила народні спостереження щодо зими? Тому що зараз можна зробити вже деякий аналіз. Так от дивіться, 1 грудня в народі це Платон і Роман. Платон і Роман, просто так говориться, Платон і Роман зиму скажуть нам. Тобто, якщо, наприклад, на Платона і Романа 1 грудня хмарно, так як цього року було, відносно тепло, плюс 4, тоді прогноз, яка буде зима. Якщо взяти в цілому, зима хоча була багатосніжною, але екстремальною не була. Тому що, наскільки мені відомо, це максимальна температура, мінімальна температура була десь в межах там 15-17 градусів. Ну, це нам підказують, так же чи не так. Ну, в принципі, трошки нижче, да, але в тих межах. У принципі, якщо взяти навіть лютий місяць, він був навпаки, здається, навіть дуже і теплий. І тому, якщо взяти навіть той прогностик, який був сказаний 1 грудня минулого року, вже міг зробити деякий аналіз, що нас чекає уперед. Я продовжую думку про те, що він грудень був дуже багатосніжний. Ну, це закон. Дивіться, є ще одне. Чи є дуже гарна така дата. 12 грудня. На Парамона йде сніг, буде хурделиця цілий тиждень. От якщо прустім взяти, от то, що ми ведемо спостереження, і прустім це може підтвердити служба, дійсно у період із 12 по 16 грудня в нас йшли сильні снігопади, хуртовини і так далі. Підтверджується? І тому, або, наприклад, продовжуємо далі грудень, тобто аналізуємо. Наприклад, 19 грудня – це зимовий Микола. Просте. Якщо на зимовому Миколу багато снігу, в літнього Миколу, а це 6 травня 13-го року, дуже багато буде трави. Тобто ми ведемо мову про те, що ми починали з того, що весна буде не така рання, буде трошки затяжною, буде вологою, але буде сприятливою для сільськогосподарських робіт. Це такі зауваження щодо вже аналізу грудня. Тобто я вже вас не буду запитувати, чи народні прикмети щодо прогнозу погоди сьогодні працюють. Я так розумію, що працюють. Якщо ви знаєте, сказати на 100% сказати ніхто це не може, але вони є складовою, на яку можна орієнтуватися. Я вам скажу. Я вам скажу одне, що просто вести або так звані синоптики в природі – це надзвичайно складно. Тому що замітити в природі деякі явища – це одна справа, а дати їм на пояснення – це зовсім інша справа. І на кінець все це синтезувати докупи – це дає ті результати, які може зробити, може доповнювати ті моменти, про які зараз сказала нам пані Оксана Володимирівна. Говорила про те, що здувало сніг з полів, несло на проїжджу частину. Це проблема для Тернопільщини взагалі, те, що ні в який спосіб не відгороджено. Це проблема дорожньої служби. Я сам за спеціальністю маю певні знання у тій сфері. Є так звана річ, як лісомеліорація.
є ціла система захисних насаджень різного типу, напівпродувного, продувного, ажурні, щільні і так далі. На жаль, в нас сьогодні забули про цю науку і вважають, якщо посадити біля дороги зелені насадження, то вони якимось чином будуть працювати. А вони іноді працюють в протилежному напрямку, то затримують сніг і задувається дорога. Треба знати, як це. Безумовно, ми знаємо, які фінансові зараз проблеми, в першу чергу, в дорожників. І докер їм сказати в тому, що не доглядають належним чином захисні насадження, важко. Але варто і, очевидно, думати про передачу в оренду тих захисних насаджень приватним структурам, адже сьогодні великий вже попит є на деревину, нетоварну деревину для як альтернативне паливо. Тобто, якщо працювати в цьому плані, то можна досить багато зробити і добитися того, що на зелені насадження не будуть предметом роботи кожної весни, якоїсь побілки, вирубування, тобто проблем ще й в цьому відношенні. Воно можна нормально, високопрофесійно експлуатувати ці насадження, де потрібно підсаджувати, де не можна підсадити, інше снігозатримання робити. Тобто, вкладаючи кошти в цю сферу, економити значно більше на те, аби в зимі розгортати дороги і мати втрати від припинення руху транспорту. Вже зараз прогнозують, що літо в Україні знову буде спекотним. Наскільки можна вірити цим прогнозам? Ну, скажімо так, такі далекосяжні прогнози погоди, як і в Україні, у всіх країнах світу складають за єдиною моделлю. Це є характеристика тих умов погоди в той період року, які вже пройшли, аналіз узагальнення і аналіз тих синоптичних ситуацій, які є, скажімо, зараз і які можуть бути в найближчий час. Тому говорити зараз про літо, ну, не знаю, напевно, ще дуже важко, і можна говорити лише про ймовірність. Якщо аналізувати, скажімо, ми звикли як? Якщо, скажімо, аналізувати наші спостереження 46-го року, то в нас літо повинно бути достатньо вологе, помірно тепле, а в останні 20 років в нас йде тенденція до того, що в нас літо в окремий час, там, скажімо, в червні, достатньо кількість злив, з кінець липня, початок серпня посуха, екстремально високі температурні показники. Тому літо в нас зараз надзвичайно різноманітне, так скажемо, саме як і зима. Воно може бути і достатньо вологе, особливо перша половина літа, також і може бути і буде, напевно, швидше за все, якщо аналізувати останні 10 років, достатньо вагомий, достатньо великий період посухи, коли не буде випадати дощі, коли буде висока, а в окремих роках за останні 5 років практично щороку у нас спостерігається надзвичайна пожежна небезпека, коли є загроза загоряння і так далі. Тому, напевно, що так і буде. І думаємо, що інакшого нічого не станеться. Але якщо говорити про детальний прогноз, то гідрометеорологічний інститут в Києві складає такі прогнози на місяць. Вони носять консультативний характер щодо опадів і щодо температурних показників. Що кажуть народні прикмети? Народні прикмети... Літо яким буде? Знову спекотно? Ні, зараз я вам декілька прикладів наведу, і я вам скажу, що зараз робити прогноз не так легко, навіть і вже народним спостереженням, тому що тут, мабуть, мене і можуть поправити трошки, підказати. Все ж таки змінились напрямки повітряних потоків. І, зокрема, і в Тернопільській області. Якщо раніше домінували у нашій області переважно західні, північно-західні вітри, це переважно були вологі вітри, які несли вологу, і це ви прекрасно знаєте, мабуть, і телеглядачі це, мабуть, пам'ятають років 15 тому назад, в Тернополі завжди була волога, вологе літо з великою кількістю опадів. Але зараз напрям вітрів змінився, домінують південно-східні вітри. І дуже цікаво, що завжди в травні, зокрема це квітень-травень, наступають антициклони, які дуже часто проводять до висушення і навіть заморозки, які спостерігаються. Ну, але це так між іншим. Що говорить народний прогностик щодо літа? Ну, я вам скажу одне, в лютому місяці є ряд
таких дат, на які людину вже звертали велику кількість часу. Я вам тут нагадував вже про Романа, про... Так. Я зараз нагадаю вам про Оксану. Це не моя видумка, це надбання історії, це надбання років. Це люди спостерігали десятки років і тому виразили у цих, розумієте, своїх бачень. Так от, я, наприклад, декілька таких моментів, що хочу назвати. От, наприклад, ми з вами вже 6 лютого. Вже прожили. А 6 лютого – це Оксана, такий чудовий, розумієте, наша дівчата носить ім'я. І яка Оксана – така і весна. Яка Оксана, яка така весна. Факт. Що було іменно весною? Ну, наприклад, що було 6 лютого? Була перемінна хмарність, відносно тепло. Перемінна хмарність, відносно тепло. Значить, що ми робимо? Весна відносно тепла, але приплива. Ну, ми зараз якраз про це мовили мову. Ідемо далі. Ну, таке свято, яке вже, мабуть, кожен з нас відмічає, це Стрітення. Це не тільки релігійне свято, але це суто народне свято, яке завжди нагромаджує в собі величезний історичний досвід людини. І тому з цим святом пов'язана величезна кількість таких теж спостережень, які вела людина. Ну, на Стрітені було відносно тепло. Порядка 2 градуси тепла. Так зафіксували ми. Ну, знову, воно орієнтує нас на весну. Відносно тепла, але примклива весна. Тобто... Літо, що в нас? Далі йдемо до літа. Літо, У нас вже 36 хвилин до кінця літа. Літо в нас, нам говорить, літо, така чудова дата, яка нас чекає впереді. Це 14 березня, Явдоха. От це спостереження цим днем дуже багато про що відомо. Я, наприклад, не відомо, яка є вдоха таке літо. І от нам не так далеко. Ну, я вам скажу одне, що якщо я вже говорив про те, що ми зараз вступаємо у рік місяця, тобто планета, яка буде, по суті говоря, впливати на життєві процеси нашої планети, це місяць. Та я вам хочу сказати одне, що якщо вести спостереження, а це кожен 7 років міняється, от у мене тут є така схема, ми можемо за цією схемою прогнозувати прогноз погоди на 100 років. На 100 років. І ви знаєте, якщо про усім говорити, вести мову, я, наприклад, от, тут підкреслив дати такі 2000, тому що кожен 7 років повторюється, наприклад, 2013 рік, в якому ми зараз живемо. Так. І от, наприклад, 2006 рік, якому вже ми пережили. Так. І коли я проводив порівняв, і ви знаєте, дуже багато є речей, які порівнюються. Тобто, 7-річний цикл, він діє, тому що якщо ми, вам сказати, у цілому, так по природі, циклічно, все в природі взаємозв'язане. Це або 12-річний цикл сонячний, ну, 7-річний цикл, він визнається. І тому, якщо вести мову навіть за цим циклом, я не буду повторятися, але на мій прогноз, весна буде волога і тепла, а літо буде жарке буде літо, але і з частими дощами. З частими дощами. Добре. Оресте Васильовичу, мені просто передають, бо глядач сам не хоче озвучити це запитання. В нього в селі біля ріки вирубують верби. Це законно, це треба, чи за це якесь покарання? Отже, є порядок знесення зелених насаджень, визначений постановою Кабінету міністрів. І, звичайно, потрібно знати, яке село. Інспекція державна екологічна в цьому плані працює, аби то це було законно, значить, наперед вони повинні погодити відповідний акт, має бути виданий сільською радою ордер на знесення зелених насаджень, прийняти з цього приводу, звичайно, рішення виконкому, тоді це законно. Це якщо, як ви кажете, зносять, це коли зрубують вщент. Але, можливо, мова йде не про вщент вирубати дерево, а про те, щоб зараз почистити, щоб не було повеней. Зрозуміло, все одно, в будь-якому випадку ростучі дерева потрібно зносити в установленому порядку, в такому, як я сказав. Може бути і пониження крон, різні речі можуть бути. Тобто, необхідно конкретну ситуацію вивчити. Зрозуміло. Знову ж таки, повертаючись до літа, от влітку в нас буває, від злив страждають південні райони області зазвичай. В 2008 році то були підтоплення, евакуювали людей. Як буде цього року? Це можна спрогнозувати? Кажуть, що парні роки
Ну, я якраз з шановним колегою не погоджуюся з того питання, тому що особисто аналізувала ті кліматичні дані, які в мене є з 60-го року. І оце якраз циклічність, скажімо, так, колись вона справджувалася і дуже навіть ефективно була. І навіть окремі синоптики, спеціалісти, професіонали користувалися тією методикою прогнозування. Зараз настільки стрімко зростає середньорічна температура і за собою тягне цілий ряд інших метеорологічних явищ, які змінюються, тому зараз ця циклічність, ну, скажімо, останні 20 років вона практично не працює. Якщо і працює, то дуже це є, я думаю, швидше збіг, аніж якась аналогія. Якщо говорити про опади, то дійсно за останні 40 років, якщо аналізувати останні 40 років, в південних районах кількість опадів щорічно збільшується. Скажімо, не щорічно, а з кожним десятиліттям кількість опадів збільшується. І, звичайно, при такій ситуації завжди є загроза виникнення повені в басейні Дністра, не повені, а паводків. Саме, власне, про повінь мова зовсім трошки по-іншому, тому що зараз повінь – це є, коли піднімаються рівні води за рахунок танення снігу і впадання дощів на сніговий покрив. І зараз, в останні роки, якраз тенденція до зменшення інтенсивності повені. А ось паводки – зовсім інша річ. І, як правильно зазначив колега, у нас зараз повітряні потоки дуже змінюються, і все ж таки залишаються ще переважаючі північно-західні вітри, але дуже часто до нас надходять циклони з Балкану. Вони несуть за собою тепле, вологе повітря, несуть і наші Карпатські гори, оце стаціонування їхнє надзвичайно шкодить нашому регіону, оскільки вони зосереджуються десь над Молдовою або над Чорним морем. Вологи достатньо багато, вони мають кілька центрів, вони собі там розвиваються, утворюються нові циклони з новими центрами. І оті фронти, які від циклонів йдуть, притискаються до Карпатських гір, повертаються туди-сюди, і над нашим регіоном може падати дощ, скажімо, цілий місяць. Це було у 2008 році дуже часто, і в 2010 році та сама ситуація була. Випадання сильних, дуже сильних дощів в Карпатському регіоні, а це є основне джерело живлення Дністра, праві притоки, тому що ліві притоки в нас вони не є такі повноводні, які би давали нам такі стрімкі повені. Звичайно, це може бути завжди загроза повені, паводку на самому Дністрі. І також, що стосується лівих приток, то якщо в нас Дністер повноводний і по Дністру йде паводок, так звана зворотня хвиля, зворотньою хвилею може топити, підтоплювати і населені пункти, які знаходяться в районі втікання лівих приток в Дністер. Це і Коропець, це і Серед, і інші населені пункти, які знаходяться поблизу Дністра. От сніг зійшов цієї весни, скажімо так, без негативних наслідків. Ще не зійшов. Для людей. Дністер не виходив на заплавини, не розливалося. Це добре чи погано, в принципі? Ну, для синоптиків, звичайно, це є добре. Оскільки в нас зараз на Дністрі в нас рівень середній відносно багаторічних значень. Ліві притоки середні і нижче середніх. Тому, скажімо, для нас в плані прогнозування це є дуже добре, оскільки є ще запас куди, бо тому що сніг ще весь не зійшов, і на південних районах зберігається достатньо велика кількість снігу, і ще зберігається сніг в горах. І зараз, от, на сьогоднішній день, загрози повені немає, розвитку такої стрімкої повені. Але якщо б вийшов циклон з півдня і стаціонував над нами, скажімо, хоча б 3-4 дні, то ми б мали повінь таку, скажімо, як попередні роки, і звичайно з негативними наслідками. Тому що земля з осені достатньо зволожена, і вона вже не сприймає стільки вологи, як, скажімо, якби треба було. І річки, ну, за рахунок того, що вся вода стікала би в річки. Ну, поки що, з того, що ми говорили з рятувальниками, які теж відслідковують все, бо вони мусять реагувати в разі чого, звісно, вони насамперед орієнтуються на ті показники і пости нижні по Дністру, і далі ближче, і заліщики, кажуть, сніг танув поступово, сприятливі були дуже умови цього року, і земля суха з осені вбиралася.
Ну, вона не є така суха з осені, але оскільки погодні умови сприяли, в день невеличкий плюс, а вночі невеличкий мінус, це сприяло поступовому таненню і без негативних наслідків. От, власне, про суху землю. Позаминулої осені, 2011 рік, дощі в Тернопільській області не було 5 місяців. Від 5 серпня аж до січня поки... Це був надзвичайно складний період. Аграрії були замалим не в паніці, бо думали, що озимі не зійдуть взагалі так. Не буде озимих зернових зовсім. Тим не менше, відносно сухою була і остання осінь 2012 року. То що, Тернопільщина перестає бути, як нас народі називали, сечовим міхуром, так? Тобто опадів в нас... Менше стає, ми стаємо менш вологі, ми стаємо сухіший клімат в області. Ну, скажімо, 2011 рік, осінь 2011 року, спас грудень, оскільки грудень був... Я все намагаюся про змін клімату. Вологий, грудень був вологий, теплий, якраз про зміни клімату, був дуже теплий, скажімо, середня місячна температура була на 3 градуси вища за кліматичну норму, на 3,5. І саме через це в нас земля вбрала трохи вологі, яка дозволила аграріям зібрати хоч щось. Потім випав сніг, дуже добре випав сніг, тому що в січні 12-го року, 25 січня випав сніг, а 3 лютого ми мали мінус 33,3. З достатньо сильним вітром. Тому та ситуація, я вважаю, була сприятливою для аграрії. А от період з першого, з останнього тижня серпня по останній тиждень листопада був найсухіший за весь період спостережень наших. Це була надзвичайно суха погода. Якщо подивитись на всі ці показники глобальніше, то ми стаємо сухіші? Я хочу декілька слів сказати з приводу тих змін, які відбуваються. Все ж таки, я вам скажу одне, що людина за своє життя, скільки вона прожила, замітити зміни, які відбуваються, проводяться надзвичайно важко. І це практично неможливо. То, що ми бачимо зміни, це просто такі фрагменти із тої величезної маси фактів, які відбуваються на нашій планеті в цілому. Якщо брати Україну як таку, дійсно, вчені зараз вважають, що відбуваються зміни, тобто йде потепління. Ну і факт того, я, мабуть, не скажу, що таке нове, але ви знаєте, що на Україні є Олешківські піски, це пустиня. Це єдина пустиня на території Європи. Де вона взялась? Ну там вже іначе змінюється, розумієте, клімат. Степи, стає їх все менше. Лісостепи зменшуються, тобто змінюється сама структура землеробства на Україні, якщо чесно сказати. І тому це такий один фрагмент, який говорить про те, що міняється клімат. І при тому ми це зміну клімату бачимо навіть на протязі нашого життя. Ну, але це один момент. Це один момент. Другий момент є інший. От ми зараз так піднімаємо це питання, глобальне потепління, а, наприклад, російські вчені вважають, що це потепління триватиме всього-навсього до 2017 року, 2017 року. А з 2017 року поступово, і так воно пік оцих спостережень циклічності говорить про те, що пік підвищення температури буде потихеньку спадати. І є навіть думки про те, що починаючи з 2017 року температурний режим на нашій планеті, і в тому числі на Україні, буде спостерігатись досить різко. У нас, навпаки, температура буде відповідати температурі, наприклад, сучасної Білорусії. Тобто, ми бачимо, що клімат надзвичайно мінливий. І це дуже добре, що людина за цим спостерігає, тому що від зміни клімату залежить життя самої людини і її господарської діяльності. Вірно, Іване Івановичу, але все-таки потрібно говорити, очевидно, не про потепління як таке, а про зміну клімату в цілому. Бо, скажімо, потепління викликає десь танення льодовиків, пізніше міняються течії океанічні і так далі, які є тепловмірниками своєрідними, і знову міняється в одну і в другу сторону клімат. Але фактом є, що клімат таки міняється на планеті. Щодо змін структури, власне, рільництва, на Тернопіллі почали збирати пшеницю твердих сортів. Минулого року, хай її ще поки що небагато, але вона вже є. Раніше вона в нас не визрівала, не добирала тої кількості клейковини, білку, який необхідно для такого сорту пшениці. Знову ж таки, до того, це тільки південь України, де фактично степ, де сухо і тепло.
тепло. Знову ж таки, в нашій області на Гусятинщині, от зараз триває п'ятирічний карантин в зв'язку з виявленням амброзії і полину листою, рослина, яка в період цвітіння викликає алергію і астму. Вперше цю рослину виявили в нашій області в 2002-му, раніше лише південь України. Більше того, кажуть, до Тернопілля підбираються навіть павуки-каракурти. Це правда за цим флора-фауна? Да. Кажіть. На жаль, не тільки Гусятинський район, а вже більша частина районів можуть стверджувати, що в них з'явилася амброзія полинолиста. Фактично, східні, центральні і південні райони. В нас з'явився такий вид, як ваточник сирійський. Це є два види інвазійних, поширення яких пов'язано, власне, із змінами клімату. Так наука каже. Ну, а про те, що в області на сьогоднішній день вже є порядка 100 видів рослин, які невластиві для нашої області, це також факт. Ну, тут інші можуть бути моменти, і завезені, і так далі. Але 20... Сам факт, що вони виживають і приживаються. Так, але 20 видів, знову ж, поява 20 видів також пов'язано з певними змінами клімату. Ну, а от такі, як амброзія, ваточник, це, звичайно, дуже шкідливий. Я просто доповню Ориста Васильовича. Дійсно, у нас те, так звані рослини, вони пришельці на російській мові. Це біологічні агресори. Справа в тому, що вони не то, що легко приживаються до наших кліматичних умов, а вони складають серйозну конкуренцію для інших рослин. Ну, згадували тут про амброзію, само собою. Це, надзвичайно, небезпечна рослина в чому? Тому що пилок, який виділяється під час цвітіння цієї рослини, надзвичайно небезпечний для здоров'я людини. Ну, я назву ще один приклад. Приклад, який так само, мабуть, Ярос Васильович не раз бачив. Це борщівник. Ніхто не звертає увагу на це. Щоб далекий 1960 році ця рослина була завезена до нас, ніби завезена до нас, як одна з культур, яку використовувати для селесування, тому що велика зелена маса. Зараз ця рослина стала біч. Справа в тому, що це велика маса, по-перше, по-друге, надзвичайно небезпечно, тому що опіки цієї рослини, вони надзвичайно важко виліковується. І тому ви бачили на узліссі доріг, біля вже зараз ті необроблені сільськогосподарські поля починає потихеньку завойовувати оця рослина. Це дуже і дуже небезпечно. Я би міг вам назвати ще декілька прикладів. Зрозуміло, але хто це відслідковує і хто мав би, чи можливо з цим боротися, скажімо? Ну, так. Це карантинна служба, це вже не наша парафія роботи. Але я вам скажу одне, що зараз надзвичайно величезні міграційні потоки йдуть, як Коросович говорив. І тому через залізнодорожний транспорт. Чому появилася вона біля залізних доріг? Тому що перевезення транспортом залізнодорожним, автомобільним, водним транспортом, міграція людей через одяг і так далі, і так далі. Тобто зараз зробити такий, мається новий шлагбан, дуже-дуже важко. Я би міг назвати вам ще декілька прикладів появи нових тварин. Це, зокрема, водні рослини, це водні тварини, мається в увазі риби. Появляються ті, наприклад, у нас появляються богомоли, це комахи, розумієте, які взагалі в наших місцевостях рідко появлялися. Ну, ви, мабуть, не спостерігали, на півдні, допустимо, в Одеській області є такі жучки, як солдати, які вони називаються. Зараз вони в наших умовах є. Тобто, ми бачимо, що навіть тварини, а я вам хочу сказати одне, що живі організми мають значно більше, не то, що органів чуття, вони не то, що легше адаптуються, а вони мають органи чуття значно краще розуміти, чим людини. І вони пристосовуються до них з цих умов. Але що цікаво, що всі названі рослини – це рослини, які жили раніше в більш південних районах. У нас з'являються ті тварини, які є на Балканах. Тобто зміщується. І тому ясно, що є зміна і клімату проходить, і температурні режими міняються. Ну, що цікаво, що ви зробите одне, що прогнози, не то, що прогнози, а графіки говорять про наступне, що не стільки змінюється температурний режим влітку, а змінюється температурний режим взимку. Тобто, зими робляться більш теплими. Доказом цього є те, що ряд тих птахів, які в нас раніше залишалися в нас на зимку, вони не відлітають у теплі краї. Це теж ознака.
В нас стає тепліше. І от синоптики фіксують рекордну за останні 10 років спеку в Україні. Це було 7 липня 2012 року. Додають, що такого аномального клімату раніше не спостерігали. Чорне море в Криму 9-10 липня минулого року. Температура становить 22-24 градуси за Цельсієм. Теж, кажуть, аномально висока для цього періоду. На Тернопільщині за останні 10 чи більше років температурні рекорди. Як літні, так і зимові, вони почастішали? Тобто оці зміни клімату, вони в нас відбуваються все швидше? Треба розуміти, що підвищення середньої річної температури повітря, от сам факт підвищення температурних показників тягне за собою не лише, скажімо, тепло, дуже тепло літо, тепло зиму, а ще тягне за собою ряд екстремальних, різних екстремальних метеорологічних явищ, які, скажімо, до яких треба нам пристосовуватися, які для непристосованого суспільства наносять значної шкоди. І, скажімо, як ті комахи, як ті рослини, вони мігрують і пристосовуються до того середовища, так само і люди повинні пристосовуватися. Потепління – це не вирок. Потепління треба, до його можна пробувати зупинити темп підвищення температур, але також нам треба до нього пристосовуватися галузям, особливо нашому сільському господарству. І це дуже добре, що вирощують тверді сорти пшениці. Якщо вона в нас дає врожай, то хай вирощують, і дуже добре. Щодо підвищення температурних показників, звичайно, минулий рік був надзвичайно. У нас такий цікавий і різноманітний 12-й рік за останні, скажімо, 30-40 років був найцікавіший з різних точок зору. Якщо говорити про підвищення температури, то вона в нас в абсолютному підвищенні йде з 97-го року. З 97-го року середня річна температура повітря абсолютно підвищується кожного року. І найбільше підвищення спостерігалося у 2000 році, коли середня річна температура була до 2,3 градусів вище від кліматичної норми. Це є дуже багато. Як сказав шановний колега, це є в основному за рахунок зимового періоду. У нас зими стають дуже м'якими, особливо грудень, перша половина січня. Але оті підвищення температурних показників несуть за собою ряд різних ускладнень. Скажімо, виникнення так званих екстремальних температур. Вони зараз надзвичайно часто виникають. Беремо, до прикладу, 12-й рік. Лютий 2012 року в нас в Тернополі зафіксовано абсолютний мінімум температури повітря 33,3 градуса. У нас на Тернопільщині 46-го року не спостерігалося. Тут же цього року, якщо я не помиляюся, 26 квітня, нас перекривається 7 днів підряд поспіль історичний максимум. Таких теплих днів квітня в нас ще не було. Фактично тоді почалося літо. Це від тих днів ми почали відлік літа. Також, якщо говорити про 12 рік загалом, то в 12-му році у нас 18 разів перекривався історичний максимум. Це є, ну, рекордна кількість теплих днів. Надзвичайно велика кількість сонячного сяйва, годин з сонячним сяйвом вище кліматичної норми. І кількість днів, літніх днів у нас було 149. При нормі 130. Тобто літо в нас стає довшим. І велика кількість екстремальних явищ погоди. Вони себе проявляють зовсім по-іншому. Шквальні пориви вітру, такі, які вони займають територію поширення невелику, ми їх називаємо мікросмерчі, коли в нас, скажімо, антициклональна погода і вривається якийсь холодний атмосферний фронт. Тоді оці повітряні маси закручуються, вони займають дуже невелику територію поширення. Це може бути невеличке село, один населений пункт, але вони мають надзвичайно руйнівний характер. Зриває дахи, вщент, губить посіви. І ми от проводимо спостереження. Потім, тому що такі синоптичні явища прогнозувати надзвичайно складно. У всій області антициклон, хороша ясна погода, а тут, в окремих регіонах, два загоряння таких, що ми виїжджаємо, наша служба виїжджає на ті спостереження для того, щоб потім якимось чином допомогти відшкодувати збитки. І є така ситуація, коли дорога йде, два поля, і по одній стороні пшениці, і по другій стороні пшениці, з одної сторони пшениці взагалі нема, одна стерня лишилася, а з іншої сторони пшеничка собі росте і хоч би що. Тому що, от, власне, оті підвищення температурних показників впливають не тільки на підвищення температури, не тільки в нас зміна клімату, це є підвищення температури, а ще різного роду інші небезпечні явища. Тобто оці смерчі, це, скажімо так, нове для Тернопільщини?
Вони більш зараз несуть більшу загрозу, є більш руйнівними. Стають агресивніше. Так. Mm-hmm. Ви дивитесь програму «Власна думка». У цій програмі сьогодні ми говоримо про зміни клімату. Ми, власне, дійшли тут спільного висновку про те, що клімат змінюється, і варто говорити не стільки про, власне, аж таке потепління, скільки, власне, про зміни клімату, в тому числі і на Тернопільщині. Про те, що клімат України змінюється поступово з помірного в субтропічний, а час з часом буде нагадувати клімат Греції, заявив директор Українського гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда 6 серпня минулого року. Він мав на увазі, що та кліматична зона, яка в Україні колись була степом, зараз поступово наближається до сухих субтропіків, як в Греції, наприклад. От до якого кліматичного пояса наближається Тернопільщина? Ну, я вже, нас мабуть, будуть дозрівати банани. Я вже попередні інформації проводив про те порівняння, що змінюються кліматичні пояси на Україні. Якщо, наприклад, взяти південь, я вже звертав увагу на те, що є навіть... Все, що було, то було. Ми, так. Де? Кажіть, бо часу вже ну, немає. Ми зараз знаходимося поки що у лісостепи. І так, але тенденція йде яка? Я ж не буду повторюватися, але 17-й рік недалеко. Все ж таки вести мову про те, що нам здається, мені здається, що Тернопільська область так і залишиться в лісостепу. Вести мову про те, що в нас будуть рости банани, це просто, розумієте, мені кажеться, несерйозно. Ну чому голубали ходять? Але разом з тим готуватися до наслідків від зміни клімату потрібно. Який спосіб людство може до цього підготуватися? І ми тут в Тернопільській. Ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день така ситуація з водопостачанням. Вже 3 роки підряд ми маємо скарги від сільських жителів про те, що в криницях немає води. Отже, що треба готуватися до цього? І вже будувати централізоване водопостачання, аби розв'язувати ту проблему. Далі, збільшувати лісистість території, не тільки на словах, по там 300 гектарів в рік чи менше, а досить серйозно займатися цією проблемою. Природно-заповідний фонд збільшувати потрібно, аби зберегти флору і фауну місцеву, це також. Тобто, дуже багато є напрямків цієї роботи, бо до цього часу так, наша Україна додержувалася, як підписант Кіотського протоколу, певних зобов'язань щодо зменшення викидів, ну, в зв'язку, в тому числі і в зв'язку з падінням економічним, це відбувалося, але цього мало. От скажімо, вже двічі минулого року проводилися з цього приводу наради серйозні під егідою економічної комісії по Європі, ООН, далі ОБСЄ і так далі. Це проходило в Ужгороді і в Києві, де запрошувалися керівники різних галузей природокористування, а також екологи. І все-таки зараз в Україні працюють над розробкою цілих програм адаптації до можливих змін клімату. Програма готується. Готуються програми, і це не тільки в Україні, а в європейських країнах, власне, під егідою цих міжнародних організацій. Ну, але я хочу ще одне сказати, що в даному випадку дуже важливу роль повинна відігравати фундаментальна наука. На жаль, поки що ми не відчуваємо ще спрямованості на ці проблеми, або без наукової основи і прогнозу, серйозно, глобального, неможливо зробити якісь конкретні заходи щодо попередження важких наслідків. Я би хотів доповнити Арсену Сергійовичу, теж він краще це знає. Питання заліснення, наприклад, на території Тернопільської області, які відсотки складає? Якщо просто порівняти заліснення, наприклад, умовно Тернопільської області України в цілому із європейськими країнами, це ніяке порівняння не йде. Це перше. По-друге, якщо взяти місто Тернопіль, де зелена зона? Де зелена зона, яка повинна відігравати величезну роль для встановлення... Парків у нас не бракує, ні, здається. Ні, зелена зона – це не тільки парки, які складають там декілька гектарів. Зелена зона – це цілеспрямована система, яка повинна надійно охороняти певну місцевість, мається на увазі, якщо взяти місто Тернопіль, яка надійно захищає і створює мікроклімат. От ми говоримо про те, що в Тернопілі такі екстремальні температурні режими. А чого?
Хоча в нас є для цього спеціальні прекрасні умови. Озеро, яке пом'якшує температурний режим. Якщо б була надійна зелена зона, не парк, який складає декілька гектарів, тоді б можна вести мову про якийсь підхід, такий науковий підхід або плановий підхід для вирішення цієї проблеми. А цього нема. Зрозуміло, але якщо клімат змінюється в масштабах планети Земля, то ніяка захисна зона навколо Тернополя цих змін, звісно, не зупинить. Вона Я з вами не згідний. Справа в тому, що це мікроклімат створює, це має дуже велике значення. Достатньо зайти тільки в парк і прийти із площі, яка вкрита, наприклад, асфальтом чи іншим покриттям, це велика різниця. Ви знаєте, в області затверджена схема екологічної мережі. Це дуже важлива річ. На жаль, отакі іноді похапцем, як робляться кроки, ну скажімо, як зроблена земельна реформа. Під час гонитві за показником дуже багато в нас вже упущено в Україні. І от скажімо, безумовно, потрібно би було створювати зелену зону обласного центру. Але як її створиш, як в свій час все було розпайовано аж до окружної дороги міста Тернополя. Тут виникають вже правові колізії. Зрозуміло, тобто захисної зони довкола Тернополя вже немає. Але слава Богу, що ми маємо сьогодні регіональний ландшафтний парк Загребеля в Тернополі, який збережено. Слава Богу, що ми національні парки сьогодні маємо, заповідники і так далі. А Іван Іванович говорив, сьогодні 13% маємо тільки лісистість в області, хоча екологічний оптимум 18-20. Тут ще роботи і роботи. Добре, з лісами все зрозуміло і з, власне, застереженими зеленими смугами. Вчені Сполучених Штатів Америки навчилися оцінювати викиди СО2 для кожної вулиці і для кожного будинку. Вже побудували таку модель для Індіанаполіса і завершують для Лос-Анджелеса і Фінікса. От чи контролюють міст вуглекислого газу викиди в Україні? Це питання гідрометеорологічної служби і не тільки. Ну, скажімо, в Тернопільській області, в нас в місті Тернополі є, функціонує лабораторія по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря. Два стаціонарні пости. Один знаходиться на перехресті з Бараської і Бродівської. Другий знаходиться Острозького Жилова на перехресті. Ті два пости стаціонарні функціонують вже дуже давно. Вони проводять спостереження за хімічними показниками, за оксидом вуглецю, оксидом азоту, діоксидом азоту, металами важкими, формальдегідом, тобто багато інших показників, бензопіреном тощо. І от як ми зараз спостерігаємо, останні, скажімо, взагалі підвищення забруднення атмосферного повітря спостерігається вже давно, але в останні 10 років воно спостерігається стрімко. Пов'язане воно в нас, великих металургійних заводів немає, щоб вони робили такі величезні викиди. Пов'язане воно в основному з транспортом. І також зараз оце наші хіміки б'ють в сполох, тому що надзвичайно велике забруднення пилом. Це є від прибирання доріг, напевно, в першу чергу, тому що дороги погано прибираються, тротуари і повітря запилене, надзвичайно велика кількість пилу в атмосферному повітрі. І все це, в кінці кінців, це ж стає складовою, власне, того, що потім дає парниковий ефект. Нас глядач на зв'язку, візьмемо ще запитання, слухаємо вас, добрий вечір. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. А в мене таке запитання. Дивіться, сьогодні проходила через Комсомольський парк і побачила, як вирубують... Ви маєте парк на увазі Національного відродження? Так, так. І розумієте, що в тому парку всі ялинки загинули, вони всі посушилися. Ніхто не займається цим, а ялинки, вони приносять дуже багато холоду. А крім того, по Тернополю в нас, коли пройдеш, то дерева обрізають під корінь кожної весни, і вони говорять, що це не так формують крони, остаються самі стовбури. От якщо би це зберігалося, можливо би було трошки прохолодніше в Тернополі. Дякуємо, ми зрозуміли, зовсім коротко. Дякую. Я гадаю, що на це слушне зауваження відреагують належним чином організації комунального господарства міста. Я хочу доповнити до нашого слухача, звернути увагу на наступне. Що дійсно в Тернополі наступив момент, коли необхідно міняти саму структуру насаджень. Справа в тому, що ці насадження вже не тільки за віком вже не фізично вже використали собі ресурс, але вони, по суті говоря, якщо взяти каштани, вони вражені всі. Які дерева треба садити? Каштанова міль взагалі з'їдає ці дерева. І тому зараз треба підійти до цього зовсім по-іначому.
треба підбирати такі дерева, які, ну, наприклад, якщо взяти в Тернополі, дуже часто руйнують тополю. От говорять, вона приносить величезну кількість непорозуміння, тому що пух і так далі, алергія, але є же сорти, або вірніше породи тополі, які не мають цієї властивості. Тобто тополя – це надзвичайно цінна порода, яка не тільки уловлює пил, про яку ми зараз тут говорили, але віддає величезну кількість фітонцидів, які так само мають дуже величезний вплив. Але слід відзначити, що в Тернополі тополя вже, скажімо, там втратила свій віковий ресурс. Так. І її треба зносити, дуже багато аварійних дерев. Тобто реконструкції зелених насаджень потрібно. І це стосується не тільки Тернополя, це стосується практично кожного міста і селища в Тернопільській області. І буквально в нас залишилося секунд 10 на те, аби ви сказали, людству загрожує небезпека вимирання через зміни климату. Ні, найближчим. Ясно, що ні. Я думаю, що людський розум все ж таки здатний подолати ці труднощі. І мені здається, що такого не буде. Даруйте, але я песиміст в тому відношенні. Не кажу, що людство загине. Але якщо подивитися, сьогодні Росія, Сполучені Штати Америки, Канада, Китай і ще ряд держав не продовжили Кіотського протоколу, тобто превалює бізнесовий інтерес у всьому, в тому числі. Тобто, якщо буде людство поводитись далі і так, то це прямий шлях до самознищення. Дякуємо. Час, на жаль, вичерпаний. Дякую за те, що були з нами. Дякую нашим телеглядачам. У прямому ефірі на каналі ТВ4 була програма «Власна думка». Залишайтесь на каналі ТВ4. До побачення. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова